На телеканалі «Крокус» проєкт «Гість в студії» і героєм нашої сьогоднішньої програми є корінний білоцерківець, колишній народний депутат України, управлінець і благодійник Володимир Получанінов. Пане Володимире, вітаю вас. Добрий день. Дивіться, ми розпочнемо з одного цікавого факту. Повернемося в історію в 2014 рік. Ви тоді ще були народним обранцем і в вересні 2014-го ви склали з себе повноваження і потім не брали участь у подальших позачергових виборах до Верховної Ради. Чим було мотивоване таке рішення? Треба, по-перше, дякую, що запросили. І для того, щоб пояснити свій чинок, треба трохи повернути вас і глядачів в історію. Ми йшли тоді, партія «Фронт змін» об'єдналась з партією «Батьківщина» в один список, і ми йшли в парламент як опозиція до існуючої влади партії регіонів. І коли ми йшли в парламент, ми кожен підписували публічні зобов'язання, які були про те, що, по-перше, ми будемо виконувати всі закони України, ми будемо виконувати Конституцію України, ми будемо тільки персонально голосувати в Верховній Раді, і будемо максимально захищати інтереси не тільки наших виборців, а взагалі громадян України, тому що вже було зрозуміло, який шлях обрала партія регіонів Янукович, коли вони пішли фактично на зміну Конституції, надання тих повноважень, на які його на той момент не обирали. І весь час до Майдану, до початку Революції Гідності, ми були в парламенті опозиції, ви знаєте, була дуже серйозна боротьба з приводу персонального голосування. І от в лютому місяці, коли фактично Янукович втік, влада змінилась, і ми, як вчорашня опозиція, стали владою, Революція Гідності припинилась, вона не закінчилась, вона не перемогла, вона просто припинилась. І в залі Верховної Ради в мене на очах почали відбуватись такі речі, які були не просто неприйнятні, а які були, це не просто зрада. Це в найгіршому прояві політична проституція. Ті люди, яких я ще вчора вважав не просто колегами, а когось своїми друзями, почали робити все те, за що ми критикували партію регіонів. І неперсональне голосування, і дерибан посад, і продаж фактично там керівних посад в державних підприємствах і в різних державних структурах. Це було дуже гидко. Для мене це було неприйнятно. Я намагався, наскільки міг, і до голови Верховної Ради на той час звертався до Турчинова, і до своїх на той момент колег, і до Яценюка, і до керівництва фракції, і намагався пояснити, що це робить неможливо, що ми не для цього йшли, не за це. Але ви розумієте, ще, щоб це не було пафосно сказано, але ще на інститутський кров не змили людей, а вже бігали по залу, і деякі особистості, і це є на відео, там по 5 разів натискали кнопку при голосуванні. Зрозумівши, що я з цим не будете нічого зробити не можу, боротися з цим неможливо, тому що я там фактично стався один в меншості. Я вважаю, що це абсолютно нормальна практика, світова, європейська практика. Це називається політична відповідальність. Якщо я не можу виконати ті зобов'язання, які я на себе брав як політик під час виборчої кампанії, я пишу заяву і подаю відставку. Власне, це я і зробив. От така була моя мотивація. Тобто це акт політичної відповідальності. Цікава позиція. Але дивіться, це був 2014 рік. Ось у нас нещодавно були вибори до парламенту, до речі, теж позачергові, і ви так само не балотувалися. Вам виходить, після тих подій вам вже не цікаво, чи вони залишили негативний відбиток у вас. Чому ви цього разу не пішли у Верховну Раду? Тому що за своєю натурою я людина, яка більше любить створювати щось, ніж руйнувати. А я вважаю, що зараз ще продовжиться руйнування тієї системи або держави, яка була заснована 28 років тому. І, може, після цього у України буде шанс розпочати з
з того, з чого ми не розпочали. Український народ не заснував українську державу. Подивіться в перші строчки української конституції і в конституції розвинутих держав або успішних держав в світі. Сполучених Штатів, Франції, Іспанії. Ми народ і далі по тексту. Країни, ми громадяни такої-то країни. Конституція України починається зі слів «Ми народні депутати України від імені українського народу». Тобто позиція… 28 років ці люди керували державою, начебто від імені українського народу, і фактично її руйнували. Я вважаю, що ця команда, яка зараз прийшла, і президент, остаточно завершить цей процес руйнування системи. Сподіваюся, що не дійдуть до руйнування державності, тому що є такий ризик, але я сподіваюся, що до цієї межі ми не дійдемо. І коли остаточно ця система буде зруйнована, нам треба буде почати з суспільного договору, з нової народної конституції, з заснування фактично держави, яка може бути в майбутньому успішною. І в цьому процесі я, безумовно, буду мати і бажання, і я вважаю, що в мене достатньо досвіду для того, щоб бути корисним і приймати в цьому участь. Зараз я не бачу себе. Ви ще боїтеся, я правильно розумію? Я не бачу для себе функції. Я зрозумів. Але тим не менше, у вас зараз в руках є книга. В книзі, як ви мені сказали поза кадром, в книзі зібрані саме ті нотатки, які були ще під час і вашої політичної діяльності. Але розкажіть про це детальніше. Взагалі, звідки взялася ідея і про що ця книжка, кому вона буде корисною? Знаєте, весь час, коли, взагалі-то я і в соціальній мережі, і дуже часто під час інтерв'ю або публічних виступів до діючої влади, на той час до Порошенка, зараз там буває до Зеленського або до партії «Слуга народу» виступаю з певною критикою дій. І весь час люди казали, ну хорошо, критикувати це не складно, а що ти пропонуєш? І для того, щоб не відповідати кожному, фактично і виникла ідея всі свої пропозиції і бачення викласти системно в книзі. Фактично, це відповідь на питання, тільки не хто винний, а чому всі ці 28 років у нас не виходило, що ми не зробили для того, щоб вийшло, і що можливо зробити для того, щоб Україна стала успішною державою, і люди, які вимушено зараз іммігрували, повернулись назад і жили в себе на батьківщині, на своїй землі, і розвивались, і були щасливі. Це моє бачення, я не претендую на те, що тільки воно правильне, але ця книга, вона фактично пропонує іншу дискусію. Не що хорошого було в минулому України, а як зробити ту державу в майбутньому, де всім нам, таким різним, буде комфортно жити і жити в мирі, і в злагоді, і мати можливість для економічного розвитку. Тобто це бажання змінити фактично дискусію. Ця книжка буде цікава, я так розумію, що всім віковим категоріям, так би сказати. Для кого, якою мовою вона писалася? Мовою я не тільки за мову, як таку. Книга існує на трьох мовах. Українською, російською і англійською. Я писав її російською мовою, тому що це моя перша мова, це моя рідна мова. Рідна – це та мова, не яка державна в Конституції, а яка в сім'ї, на якої мові до тебе батьки зверталися і говорили. Але якщо казати про мову з точки зору доступу до тої інформації, яка є в цій книзі, я намагався складні, на мій погляд, речі, не тільки на мій погляд, а взагалі складні речі для розуміння в суспільстві, викласти дуже простою мовою, що 18-річна людина, яка в наступному році вже буде голосувати і буде виборцем, і людина, якій 70 плюс років, могли зрозуміти те, що тут написано. Тому, на мій погляд, мова дуже проста, дуже доступна, і речі, які там описані, вони також, як для мене, вони відомі, але виявилося, що не для багатьох людей вони відомі, але там все на прикладах. Це там, за 13 років в політиці зібрані всі думки і записи, які були, викладені не в хронологічній, а в логічній послідовності.
чому я вважаю, що зараз не так і чому не виходить, чому не йдуть всі ці реформи. Кожна влада, яка приходить, заявляє про реформи, і весь час це не відбувається. Тому що не роблять головного. І що це головне, тут в книгі написано. І що можна зробити по галузям і напрямкам для того, щоб дуже сильно і докорінно змінити існуючу ситуацію. Ну, це насправді важливо писати тією мовою, яку хотіли би почути саме читачі ваші. Я зараз дійсно не про мову як таку, а саме про літературне викладення, будемо так казати. Але ось ваша книга є у вільному доступі, де її можна взяти, якщо вона така вже корисна? Ну, я тільки тиждень тому фактично забрав книгу з типографії. Я, до речі, цей екземпляр презентую вам. Я дуже дякую, дуже приємно. І я спробував зробити такий він-він, як кажуть. Я є засновником і президентом фонду «Рух молоді». Він відомий в Білій Церкві, і не тільки в Білій Церкві, за межами, тому що ми по всій Україні ставимо спортивні майданчики. І я запропонував людям таку річ, тим, хто захотів мати цю книгу першими, що вони можуть зайти на сторінку «Рух молоді», зробити пожертвування на будівництво спортивних майданчиків, і як вдячність їм за участь разом зі мною в будівництві цих спортивних майданчиків, які будуть створювати умови для молоді займатися правильними речами, спортом, та й не тільки для молоді, всім людям це буде корисно, здоровий спосіб життя. Вдячність за це буде книга від мене з автографом. Так що, якщо є бажання не просто купити, зараз я визначусь, через яку мережу буде розповсюдження, але якщо є бажання не просто купити книгу, а отримати її з автографом і ще й прийняти участь в якійсь добрій справі, то, будь ласка, на сайт «Рух молоді» робіть пожертви і отримайте книгу. У нас діє реформа децентралізації. Ось місцеві бюджети, бюджети територіальних громад отримали ширші повноваження, отримали відповідно і бюджети на ці повноваження. Зокрема, ось білоцерківський бюджет, він виріс майже в 10 разів. На вашу думку, як управлінця, реформа вдалася? Ось ми бачимо ось щось видиме, але зсередини, ви як досвідчений політик, як досвідчений управлінець, ви вважаєте, що з цим все добре? Ну, взагалі-то я був автором першого закону про децентралізацію, і після того, як ми мали розмову, на той час Гройсман був віце-прем'єром. Ми зустрілись, Кабінет міністрів також готував проєкт закону про децентралізацію. Вони попросили мене відізвати свій законопроєкт, і в свій законопроект, який пішов і став законом від Кабінету міністрів, фактично були взяті всі основні, не все, але більшість тих пропозицій, які були в моєму законопроекті по децентралізації. Я вважаю, що це була правильна реформа, і зараз це чи не єдина успішна реформа взагалі за останні 5 років. І до цієї думки, взагалі до цих пропозицій я якраз прийшов із-за того, що я розумів на нижчих рівнях, що відбувається, як іде перерозподіл бюджету, як фактично податки, які сплачуються на місцях, піднімаються вверх, і потім там комусь в Кабінеті міністрів краще видно, яку школу або де побудувати садочок, або яку вулицю відремонтувати в місті Біла Церква. Ну, це нонсенс. Тому те, що у місцевих бюджетів з'явилось більше ресурсу, це безумовно плюс. Але у цій реформи був ризик, і зараз цей ризик стає очевидним, то, що більшість управлінців на містах не готові до ефективного використання наявного ресурсу. Тобто вони не навчались, не мають розуміння, не мають в більшості міст, це фактично профанація стратегій і планів розвитку. І тому гроші використовуються на якісь прості, дуже часто популістичні речі, які в перспективі не дадуть містам можливості розвиватися швидко і ефективно. Тобто люди бачать зовнішнє, що щось змінюється, але в будь-якому разі народ від'їжджає з України, і треба задуматись над тим, чому це відбувається. Ну, ви вже так трошки і про ризики почали говорити. Ну, якщо брати, за приклад, Білу Церкву, ви вважаєте, тут
раціонально використовуються ті суми, які наразі є у нас наявні? Вважаю, ні. Вважаю, недостатньо раціонально. Але в Білій Церкві мені дуже просто апелювати до цього. Чому? Тому що в перші місяці зміни влади, після завершення виборів в органи місцевого самоврядування, в Білій Церкві була прийнята стратегія розвитку міста на найближчі 5 років. І в цій стратегії, до речі, це було об'єднання напрацювань двох фактично конкуруючих на той час команд. Щось було у кандидата, який переміг, щось було у кандидата, який програв. Ми змогли об'єднати команди, які працювали над програмами двох кандидатів, об'єднати їх в одну стратегію розвитку міста. Вона була прийнята, проголосована депутатами майже одноголосно, але ця стратегія так і залишилась просто документом, який не втілюється. І от в цьому якраз проблема. Якщо в інших містах України я не можу апелювати до влади, що вона щось не виконує. Ну, що, по-перше, не розуміє, по-друге, в неї немає плану. В Білій Церкві у влади був план, цей був план прийнят, було розуміння, працювали разом над цією програмою з кращими не тільки в Україні спеціалістами, але вона не втілюється. У мене тоді наступне запитання. Ви ще коли Геннадій Дикий, наш чинний міський голова, балотувався, ви його підтримували на той момент. То чи я правильно розумію, зараз ваші вподобання трошечки змінилися і ви не розділяєте цю думку? Треба розуміти, що таке підтримувати політика або підтримувати особу на якусь посаду, наприклад, посаду міського голови. Я не підтримував окремо Геннадія Дикого як людину, що він буде робити все, що йому там заманеться. Я підтримував Геннадія Дикого з програмою кандидата на посаду міського голови. І в цій програмі були виписані дуже правильні, на мій погляд, тому що я також приймав в цьому участь, речі. І про розвиток молоді, і про розвиток інфраструктури, і про зміни в медичній галузі, і про окремі програми для розвитку малого і середнього бізнесу, і про прозорість влади, про прийняття рішень прозорості влади. Там було в програмі у Дикого було, це за 2 роки я зроблю, це за 5 років я зроблю. Ну, подивіться на всі ці обіцянки і що з цього зроблено. Тому питання не в тому, підтримував я окремо Дикого чи ні. Ні, я не підтримував Геннадія Дикого. Я підтримував Геннадія Дикого з його програмою мера. І в той момент, як він перестав виконувати свої обіцянки, він перестав це зробити. Підтримка закінчилась. Я не думаю, що я буду робити це в майбутньому. Як ви оцінюєте адекватність вливання бюджетних коштів в інфраструктуру міста, в взагалі міські проблеми? Ось я розкажу конкретніше. І, в принципі, ви вже це сказали. Ведеться косметична робота. І багато містян так і кажуть, що ось ми бачимо, не знаю, місто стає красивішим, робляться алейки. Це все видно, але разом з цим усім ведеться якась інша робота, яку не видно, яка, як кажуть деякі фахівці і політики наші місцеві, вона не є правильною. Я навіть глибше піду. Для того, щоб бюджет міста зростав в перспективі, а проблем не стає менше, проблем стає більше. Треба, щоб тут розвивався бізнес. Буде розвиватися бізнес, буде збільшуватись кількість податків, які будуть знаходити в місцевий бюджет. В цьому напрямку фактично нічого не робиться. Де обіцяні програми для розвитку малого і середнього бізнесу? Ну от зараз будуть дивитися нас з вами мешканці Білої Церкви і якраз представники малого і середнього бізнесу. Ну мені навіть деякі з них, тому що бачать, що я з Білої Церкви, досить відомий білоцерківець. Люди пишуть навіть в особистих там повідомленнях в соціальних мережах, що допоможіть вирішити питання з землею, тому що там такі-то особистості витребовують гроші. А ви звертались до мера? Ну, звертались, він там надіслав до таких-то. Ну, тобто це було обіцяно, що за 2 роки всі процедури з землею будуть абсолютно прозорі з конкурсами. Де вони? Вже пройшло 4, далі носять гроші в земельну комісію, всі це знають. Це знає міський голова. Було так само обіцяно, що буде окремо створені програми для розвитку малого і середнього бізнесу. Тобто, фактично, частину податків, які ці люди сплатили,
витратити на те, щоб вони ще могли розвиватися. Я не кажу, що це фінансування якихось там бізнесів, але це фінансування освіти. В будь-якій розвинутій країні світу існують такі програми, де людям допомагають зробити перший крок, стати підприємцем. Що розповісти їх прості, на... зрозумілі речі. Було обіцяно під час виборчої кампанії безкоштовна юридична допомога. Де вона? Її також немає. Тобто, ну, фактично ми повернулись до того, що було, тільки просто зараз є більше ресурсу і можна робити ці зовнішні такі популістичні речі, прояви. Так, покращується комфорт місця, але дивіться, безпека. Була прийнята також це в стратегії є як один із пріоритетних напрямків. Ну, добре, там був заступник міського голови, який займався цими питаннями Smart City, там проштовхнув, що і була прийнята програма, і навіть з'явились камери, і вже периметр міста Біла Церква закритий тими камерами, що навіть визначають номери на автомобілях, тобто виїхати і заїхати в місто вже непоміченим практично неможливо. Але далі за ці 5 років можна було б дуже сильно, і це було знову ж таки в програмі, що на основних вулицях, в основних містах скупчення будуть везде, скрізь буде розставлені відеокамери, буде йти відеоспостереження і навіть з ідентифікацією осіб. Але подивіться там. У нас навіть зняли бюджетне фінансування. Там було заплановано чи не 5 мільйонів. Що відбувається? Відбувається дуже проста річ. Збираються депутати, і ті з них, хто там мають вплив на міського голову, ділять між собою бюджет на свої, умовно кажучи, там, потенційні округи на вибори. Це не дає ніякого результату, ці останні вибори показали, але це відбувається. Ну і там, ну, заасфальтували вже майже все за річ. Там один написав собі на борді, що дякуючи мені, що це все зробили. А нічого, що це дякуючи підприємцям і бізнесменам, які сплачують податки. Але це, ви розумієте, це залишило ще в голові з радянських часів. Спасибо товаришу Сталіну за наше щасливе дійство. То вони собі теж на бордах дякують. Розподіл бюджетів або там проведення конкурсів, навіть з тих питань, які ви говорите, що там площі якісь змінюються, або то, подивіться на ці комісії, там нема представника, жодного представника з бізнесу, 100 платників податків. Люди платять податки, а за них вирішують куди що робити податки. І куди ці податки направити. Ну, я не вважаю, що це, по-перше, правильно, по-друге, на перспективу це взагалі-то неправильно. Чому? Тому що якщо громада не залучається до цих процесів, вона не бачить непрозорість, непідзвітність влади, люди будуть приховувати податки, не будуть їх платити, і в кінці кінців всі ці історії з плиточками вони закінчаться. До речі, щодо прозорості. От, ну, на вашу думку, розказую факт. Геннадій Дикий десь вже 2 роки, ну плюс-мінус, толком не виходить до преси, окрім наближених до себе ЗМІ, і він вважає це нормою. І, тобто, наприклад, якщо нам, як телеканалу «Крокус», єдиному фактично телеканалу в місті, якщо нам потрібно отримати якийсь коментар, це є дуже складно. Заступники його, керівники відділів, та й він сам відхрещується, будь ласка, паперове звернення і так далі. Тому це дуже ускладнює оперативність донесення інформації. Ви вже як політик з досвідом, скажіть, ну це нормально? І в чому є ризик тоді такої поведінки? Або чому Геннадій Дикий приховує себе від телекамер? Від тих телекамер, які можуть розповісти щось більше, ніж тільки хороше? Фактично, тільки що я вам про це вже і в відповідях на попередні 2 питання. Він боїться. Є програма кандидата в мери. Беріть цю програму, дивіться і задавайте ці дуже неудобні, незручні для нього будуть питання. Він не може на них знайти відповідь. Тому ховається для того, щоб не відповідати на незручні питання, краще відповідати на зручні. Але в сучасному світі це не історія з газетою «Ленінський шлях». І це навіть не історія з телеканалом. В соціальних мережах вже змінюються відношення, і люди вже починають розуміти. І якраз ті, ну, фактично, хто зробив Дикого мером? Це зробили малий і середній бізнес Білої Церкви. Вони повірили, пішли, проголосували. Що вони отримали за ці 4 роки мерства? Вони отримали ті самі схеми по землі, вони отримали ті самі схеми по тендерам, вони отримали невиконання своїх обіцянок, де, ну,
Агенція стратегічного розвитку міста Біла Церква була створена якраз для реалізації стратегії. Ну, хто зараз очолив цю агенцію? Ну, людина, яка своє ім'я не може без помилки написати. І було обіцяно, до речі, що комунальним підприємствами буде зроблено аудит. Uh-huh, цей аудит буде публічний. Після цього будуть викладені програми розвитку. Тому що що таке комунальне підприємство? Це наша з вами спільна власність, так, яка так. просто знаходиться в управлінні у виконкому і міської влади. Як вони управляють? Чи ефективно, чи неефективно? Де принаймні звіт? Не будуть призначатись керівники підприємств комунальних, ті, хто є депутатами. Там не взагалі там всі майже депутати. І останній ось зараз був призначений депутатом. Які прозорі конкурси? Де залучення молоді? Це всього немає. І це незручні питання. І на них немає відповіді. Я вам більше скажу. Деяких керівників підприємств комунальних звільняють і призначають за гроші. Я зараз абсолютно відповідально це заявляю. Якщо є сумніви, ну хай Геннадій Дикий прийде, сяде в це місце, одіне поліграф, детектор брехні, і скаже, що він не знав, як за гроші звільнявся керівник, наприклад, тепломережі. Що він не приймав цьому участь, і це не була його операція в тому числі. Тому люди це знають, і це в будь-якому випадку стане раніше чи пізно відомо всім. Зараз це знає там якесь обмежене коло, яке, ті, які посвячені, які в цих процесах так чи інше знаходяться. Але під час виборчої кампанії наступної це буде знати все місто. І не тільки це, до речі. Дуже сміливі слова, дуже смілива заява. І я зі свого боку і від імені телеканалу «Крокус» хочу сказати, що телеканал «Крокус» дійсно готовий надати ефірний час і місце для того, щоб Геннадій Анатолійович Дикий або підтвердив, або спростував заяви, сказані Володимиром Получаніновим. І ми це можемо зробити під поліграф і в прямому ефірі, для того, щоб ні в кого не було шансів для маніпуляцій, і для того, щоб розставити всі крапки над «і». Зараз я мову заведу за одного з перевізників, якого пов'язують, як то кажуть, родинні зв'язки з мером. Це пан Юрій Нестерчук і його компанія «Транссіті». На вашу думку, ось така політика щодо транспортної реформи і щодо просування своїх людей, своїх приватних підприємців на лакомі шматочки. Чи довго протримається така політика? Як ви взагалі оцінюєте транспортну реформу в Білій Церкві? Транспортна реформа в Білій Церкві анонсувалася, але вона не відбулась. Мені невідомо про там родинні стосунки Нестерчука і Дикого, але я вам можу сказати, може це і не популярно буде те, що я зараз скажу, і піде в якийсь розріз з тими експертами, які у вас є, але питання полягає в чому? В тому, що так само, як і в будь-якій іншій галузі, в галузі перевезення треба було провести аудит. З одного боку, ми ж всі хочемо того, щоб якість цих послуг зростала. Щоб не були ці скотовози, які переділені, перероблені на, з грузового транспорту, з вантажного транспорту на перевезення людей. Щоб це були сучасні, комфортні, з низьким полом автобуси. Але зрозуміло, що вони не можуть бути безкоштовні. Тому з одного боку, у будь-якого перевізника, який буде цей транспорт купляти, брати в кредит чи в лізинг, будуть виникати додаткові втрати. Але збільшення тарифу можна було б уникнути. Як? Якщо б ми провели аудит, а скільки ж є цих людей, пільговиків, яких перевозять? Зараз їх там майже 40%, але майже 40%, а може це 43, а може 28, ніхто не знає. Якщо була б, наприклад, і це також було анонсовано, але не зроблено за 4 роки, картка білоцерківця. Ну, всім тим людям, в яких є пільги на перевезення. А я б дав би пільги всім пенсіонерам без виключення. І всім молоді студентам без виключення. І школярам. Зайшла людина в автобус, є валідатор, відмітилась, їде безкоштовно. В кінці місяця перевізники всі, не тільки там Нестерчук чи не Нестерчук, всі, подали ці документи в відділ транспорту міської влади, подивились, міської ради, подивились, кого перевезли безкоштовно, ці гроші виділили з бюджету, питання закрилось. Зараз фактично ті, хто платять за проїзд, вони також оплачують проїзд тих, хто за цей проїзд не платять. Чи є це вина перевізника, що є таке відношення? Я не думаю. Я думаю, що це більше вина міської влади, що вони це не роблять.
А більш того, є досвід європейських країн, коли взагалі міський транспорт стає безкоштовним. І я вам скажу, що в свій час я навіть робив такі розрахунки, якщо б електричний транспорт біля церкви, от тролейбус, зараз в них проїзд стоїть грошей. А якщо б він був безкоштовний, міському бюджету це обходилось би в 2 чи в 2,5 мільйона гривень на рік. Це що, така велика сума? Ну, трошечки меншу суму дотації отримає щороку комунальне підприємство тролейбусне управління. Це окрім того, тобто, можна було б взагалі зробити електричний транспорт безкоштовним. Але для того, щоб це зробити і прийти до таких висновків, принаймні треба зробити аудит. Аудит не робиться. А не робиться він для мене з зрозумілих причин. Тому що є зацікавлені сторони для того, щоб цей аудит не робився. І, на жаль, дикий не може нічого з цими зацікавленими сторонами зробити, або є вже частиною цієї схеми. От і все. Як тоді ви прокоментуєте ось передвиборчу біганину Геннадія Анатолійовича? Ось у нього там щось не склалося із Самопоміччю, потім він відразу перебігає. Ну, якщо я правильно зрозумів, якщо громада правильно зрозуміла, він відразу перебігає до табору ще тоді президента Петра Олексійовича Порошенка. Він відразу туди біжить. І зрештою, якби він залишився ні у діл, як то кажуть. Як ви вважаєте, чому зараз він ось так от? Ну, може, зараз до Зеленського побіжить. Зараз, може, і до Зеленського побіжить, дійсно. Ну, чому? Все дуже просто. Слаба людина. Намагається пристосуватися до влади. І якраз із-за цього і не буде ніяких позитивних змін. Тому що зміни – це не по течії йти. Підтримувати Порошенка – це йти по течії. Ти прийшов міським головою, став з партією «Самопоміч», і на той час Садовий зробив тобі підтримку. Окей, в тебе щось змінилось? Це нормально, зроби публічну заяву, вийди з «Самопомічі». А не втихай. Якщо хочеш, залиш в себе посаду мера. Якщо ні, зроби те, що я зробив у 2014-му. Подай відставку, піди на вибори як самостійна особа, без політичної партії, знову переможи і будь без політичних зобов'язань. А, ну, слухайте, ну він же ж там такий не один. Ще одна людина, яку, до речі, він пропонував в кандидата в депутати, Бігарі. Вона депутат Київської обласної ради від партії «Самопоміч». Зараз на цих виборах висувалась кандидатом в народні депутати від партії «Голос». Програла і повернулася в Київську обласну раду працювати далі у фракції «Самопоміч». Ну що це? Ну як це? Де ця політична відповідальність? На що здатні ці люди, що вони можуть змінити, якщо вони це не вважають проблемою? Ми вже будемо завершувати, і моїм останнім запитанням буде таке. Ми вже проговорили деякі проблеми, ви вже частково розповіли шляхи їх вирішення. Але якщо говорити про місто Біла Церква, яким ви його бачите, або що ви хотіли бачити в цьому місті, щоб ви його могли назвати ідеальним? Власне кажучи, я нічого і не приховую. Подивіться ті проекти, в яких рух молоді приймає участь або Балачайно, як спортивні майданчики, так бульвар сучасної скульптури, так ті речі, які були визначені в програмі кандидата в мери Дико в частині розвитку громадянського суспільства, в частині залучення молоді до управлінських процесів, в частині прозорості використання коштів, тому що це немає такого розуміння або немає такої речі, як державні гроші. Це все гроші платників податків міста Біла Церква. І тому максимально прозоре використання приведе до того, що люди будуть вірити, сплачувати більше податків, і ми зможемо із Білої Церкви зробити сучасне європейське місто. Може, це вже і людям набрило слухати це про європейське, але це правда. І подивіться, куди більшість громадян зараз від'їжджає в пошуках кращої долі і кращого життя. Вони від'їжджають в Європу, і у Білої Церкви є все необхідне для того, щоб стати таким містом. На жаль, поки що немає відповідальної, розумної, здатної на правильні вчинки влади. Поки що немає, але я думаю, що не так довго залишилось до наступних виборів, і
це все зміниться, і ми отримаємо наступного міського голову, який буде більш відповідальним в частині тих обіцянок, які робить, і тих зобов'язань, яких на себе бере. Я зі свого боку далі буду послідовно приймати участь в цих політичних процесах в місті Біла Церква, буду висловлювати свою думку і, безумовно, висловлюсь в частині того, кого із кандидатів на майбутніх виборах я буду підтримувати. Тому що Біла Церква – це моє рідне місто, я тут народився, і я зараз живу вже більше в Києві, але тут провожу майже всі вихідні, провожу багато часу, і мені не байдуже, що тут буде відбуватися. І якщо казати про перспективи, тому що на цих містах, на таких містах, не на мільйонниках буде побудована Україна, а якраз на таких містах в майбутньому. Якщо дивитися про те, що потрібно робити, от багато людей зараз від'їхало на роботу, наприклад, в Польщу. Хай в них буде зараз там заробітна платня від там 500 або 1000 євро в місяць, наприклад. От якщо людині зараз запропонувати ці самі 1000 євро в Білій Церкві, вона не повернеться. Тому що це не тільки вже питання оплати праці. Це вже питання доступу до медичних послуг і їх якості. Це питання доступу до освіти дітей і їх якості. Це питання якості інфраструктури і вартості цих послуг. Це питання безпеки. В Білій Церкві там за рік більше 60 автомобілів викрали. Там розбій. Ну, подивіться, що в місті з наркотиками і з цими гральними залами. Ну, чому не застосовується система Smart City і не встановлюються камери скрізь по городу? І місцева влада, і дикі особисто це саботує. Тому що на ці камери почнуть попадати ті, хто малюють на стінах про ці закладки, ті, хто ходять в гральні автомати, і хто приходить туди знімати касу і таке інше. Всі ці люди з'являться на камерах. Тому це не відбувається. Тому не виділяються на це кошти. Краще заасфальтувати заріччя або заложити плиткою взагалі весь город, а не поставити ці камери, де ми всіх цих людей побачимо. До речі, цей сервер, який система Smart City в Білій Церкві була постійно побудована так, що у правоохоронних органів є доступ до цієї інформації, але нема можливості її міняти, змінювати, стирати, витирати і таке все інше. І є копії, до яких взагалі в них ніколи не буде доступу. Тому так складно було розпочати реалізацію. І у Дикого були в заступниках, і Хмурич, і Постівий, люди, які прийшли змінювати. Але вони всі, зараз пішли. Вони пішли, тому що вони не бачать перспективи, вони не бачать бажання міського голови виконувати свої обіцянки і фактично те, задля чого цих людей запросили свій час на роботу. Вони зробили те, що могли, і пішли. От приклад про безпеку міста. Нічого не реалізують. Так що краще? Новий бульвар з плиткою чи відеокамери по всьому місту, де ми будемо бачити, хто розповсюджує наркотики? А це є проблема Білої Церкви. В школах вже продають. Саме тому так. Я бачу місто Біла Церква як сучасне, безпечне європейське місто, де створені найкращі умови для розвитку малого і середнього бізнесу, перш за все. Тому що будуть розвиватись люди, вони будуть мати свій бізнес, вони будуть сплачувати податки і буде рости якість життя в нашому місті. Ми будемо сподіватися лише на краще, і що зміни, про які ви сьогодні говорили, вони настануть чим найшвидше, бо того реально чекають дуже велика кількість білоцерківців. Дякую, Володимир Получанінов був нашим сьогоднішнім гостем. Дякую вам за розмову. Дякую. Щастий.